На згари ще перетворилася квартира у Донецькій п'ятиповерхівці після вибуху газового балону. Восьмирічну дівчинку, яка жила тут, вбило вибуховою хвилею. Сусідська дитина травмована. Мати загиблої спочатку потрапила до реанімації місцевого медзакладу. Там її вивели зі стану опікового шоку. Зараз 32-річна жінка перебуває у відділенні Хмельницької обласної лікарні. 35% її тіла з опіками першого та другого ступенів. Вибухова травма, опік полум'ям обличчя, тулуба, верхніх та нижніх кінцівок, переломовивих 11-12 грудного позвонків. В даний час стан її стабільний, але залишається важким. Продовжуються противошокові міроприємства і подальше спостереження нейрохірургом та опіковим хірургом. Потерпіла у свідомості. Наразі медики вирішують, коли саме проводити операцію на хребті. Жінку навідують чоловік та мати. Робити якісь прогнози лікарі не беруться. Для з'ясування причин потужного вибуху та ліквідації його наслідків створено комісію при Дунаєвецькій міській раді. У 15 квартирах будинку пошкоджені двері, а також віконні рами під'їзду та балкони 3-го та 4-го поверхів. Наразі у будівлі відбуваються ремонтні роботи. Ми закрили вікна, двері фанерою, ще там і різними такими будівельними матеріалами для того, щоб знеможливити десь щось, якесь розкрадання, і відселили жителів. Ну, три сім'ї залишаються, в яких, в принципі, там все нормально. Буде включатися і громада, і вже багато установ збирають кошти, щоб допомогти сьогодні і жителям, і пострадалим. То поки що ми зараз визначаємося, пройшла сесія міської ради. Звичайно, що депутатський корпус налаштований на те, щоб допомагати. Але ми зараз поки що в нас є домовленість з керівниками будівельних організацій, що вони будуть виконувати роботи, а вже шляхи фінансування ми будемо шукати. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. У Дунаєвцях вже попрощалися із загиблою від вибуху 8-річною дівчинкою. Із початком опалювального сезону в Україні побільшала кількість пожеж, а коли морози стали тріскучішими, таких нещасних випадків сталося значно більше. І загалом в Україні, і, зокрема, на Хмельниччині. Що необхідно пам'ятати, аби не сталося непоправного, аби не лише здоров'я і життя людей залишалося цілим, а й їхнє майно. Про це сьогодні говоримо у темі. Вітаю вас, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І більш детальніше про те, яка ситуація на Хмельниччині, що варто пам'ятати кожному з нас, аби не потрапити в біду. Про це все говоритимемо із Андрієм Козаком, керівником прес-служби рятувальників Хмельниччини. Доброго здоров'я, пане Андрію. Власне, така біда, яка сталася на Дунаєвеччині, якщо поглянути на сумну статистику за цей рік, чи якщо глянути загалом за опалювальний період, скажімо, за останній час, це який за рахунком такий випадок? Ну так, звичайно, з початком опалювального сезону, коли громадяни починають використовувати для обігріву помешкання усі можливі наявні засоби обігріву, це і електрообігрівачі, і пічне опалення, і газове опалення, в рази зростає кількість пожеж, спричинена саме порушенням правил пожежної безпеки при використанні цих засобів. Отже, станом на сьогоднішній день в області з початку року вже за два неповних тижні зареєстровано 61 пожежу проти 62 у минулому році за цей самий період. Взагалом по Україні виникло вже більше 1700 пожеж. Саме найприкріше те, що на пожежах виявлено вже загиблими 5 громадян в нашій області, із них одна дитина. Це саме в цьому випадку, що ми говорили. Найбільші причини пожеж саме у опалювальний сезон, це, звичайно, це 47% від загальної кількості, це причина порушена правил експлуатації пічного опалення. Особливо саме печі. В приватному секторі, особливо там, де категорії громадян, які
є неблагонадійними, одинокими, престарілими, які зловживають алкоголем, тобто ті сім'ї, які не... Тобто на першому місці це пічне опалення. Саме і цей період, так. І друге, я так розумію, спровоковано це ще й асоціальною поведінкою. Саме така категорія громадян, з ними постійно проводиться робота, але все ж таки до кожного, біля кожного пожежника або правоохоронця ми не зможемо поставити, щоб їх берегти. Тому ми не втомлюємося звертатися через, в тому числі через засоби масової інформації, що треба подбати самому про свою безпеку. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а власне порушення громадянами правил пожежної безпеки під час експлуатації електрообігрівачів? Часто наші люди, намагаючись економити газ, десь або ж ставлять дуже близько той обігрівач, чи то біля ліжка, чи то десь біля якихось подушок, перин і так далі, і теж трапляються нещасні випадки. Ну, я вам скажу, нічого немає поганого в тім, що людина буде використовувати справний сертифікований обігрівач в справній електромережі, яка витримує це навантаження. Отже, якщо ці два чинника є, можна не переживати, пожежа не відбудеться. Але в 99% із 100, які трапляються пожежі саме через перевантаження електромережі, а це друге місце серед причин, які виникають, це 17 випадків з тих всіх, що були пожежі. Тобто 61 пожежа і 17 через несправне електрообладнання. Якщо в електромережу, яка є давньою, яка ще монтувалася з часів Радянського Союзу, яка ні разу в житті не проводилася її перевірка опір-ізоляції і так далі, якщо в одну розетку включити декілька обігрівальних приладів, потужність яких набагато перевищує можливості цієї електромережі, це, звичайно, приводить або до короткого замкнення цієї електромережі з послідуючим горінням, або до того, що цей несправний електрообігрівач, не сертифікований, кустарний, який виготовлений з самотужки або куплений непонятно де на базарі, також він може призвести до того, що він може загорітися. Крім того, якщо порушити правила, які чітко вказані в інструкції експлуатації цього виробу, що його не можна розташовувати ближче, ніж 1 метр до горючих матеріалів, дерево, не можна накривати. Угу. Якщо їх порушувати, звичайно, навіть якщо все буде у вас справно, і проводка, і електрообігрівач, якщо ви порушите правила, так само це буде однією з причиною пожеж і, не дай Боже, летальних випадків. Минулі роки ми говорили про те, що часто в пожежах гинуть літні люди. Цьогорічна статистика що говорить? Ті, до кого нема кому навідатись, ті, про яких, до яких чи то не дійшли ті соціальні служби, чи навіть елементарно не навідали сусід. Так, звичайно, 80% загиблих на пожежах через несправне пічне опалення, через несправність електромережі, це, звичайно, літні самотні люди, які, по-перше, самотужки не в спромозі привести своє помешкання в належний протипожежний стан, відремонтувати ту пічку. На рахунок цього в кожній сільській раді, в кожному населеному пункті при місцевих радах працюють спеціальні соціальні служби, які обходять такі категорії населення, як одинокі, пристарілі, разом з представниками пожежної охорони. І навіть є випадки, що і допомагають привести належний протипожежний стан ці помешкання. Але, звичайно, ця робота не може перекрити всі 100% цих людей. Тому тут багато що залежить ще небайдужості рідних, близьких і сусідів. Тобто, якщо рідні будуть частіше навідуватися до своїх родичів, які одиноко проживають самі, або сусіди будуть більше переживати за своїх сусідів, то такої трагедії, таких наслідків можна буде поменшити в рази. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, а якщо от ми зараз говоримо про децентралізацію, про те, що в кожній тій об'єднаній територіальній громаді має з'явитися або вже з'явилася пожежна частина, чи є можливість зараз, чи вона більша, аби вчасно доїхати, адже навіть не доведи Господь, трапилася така біда. Часто відрами не так просто ту пожежу загасити. А чи є можливість вчасно дістатися до того населеного пункту? Так, звичайно.
радіус виїзду пожежно-рятувального підрозділу, згідно норм, повинен становити не більше 5 кілометрів. Але ми прекрасно розуміємо те, що на сьогоднішній день ці норми не завжди дотримуються не тому, що ми не хочемо, а тому, що просто в тих населених пунктах, які віддалені, буває таке, що машина може їхати туди і 10, і 15, і 20 кілометрів. Це, звичайно, дорогоцінний час, який втрачається на те, що пожежа переростає в неконтрольовану і вже на ранній стадії погасити не вдасться. Може і перекинутись на сусідній будинок. І, звичайно, може призвести до загорання інших будинків. Отже, з початком реформи децентралізації у Хмельницькій області дуже активно розпочалась робота щодо створення в новостворених територіальних громадах саме пожежно-рятувальних підрозділів. На сьогоднішній день вже в грудні місяці відкрито стало до бойового чергування місцева пожежна команда в селі Аркадіївці Хмельницького району. Це був такий віддалений населений пункт, до якого пожежні підрозділи з міста Хмельницького мусили добиратися 15-20 кілометрів, і це втрачається час. Зараз там розташований пожежно-рятувальний підрозділ, який перекриває найближчі 12-15 сіл. І поки, це не значить, що рятувальні підрозділи з міста туди не будуть їхати. Це поки вони туди приїдуть, на ранній стадії вони вже втрутяться в ліквідацію цієї пожежі чи іншої надзвичайної ситуації, тим самим можуть зберегти не одне людське життя і матеріальні цінності. Така робота проводиться надалі і в Кам'янець-Подільському районі, і в Полонському районі, і в Славутському районі. Вже побудовані або реконструйовані будівлі, які раніше не експлуатувалися, проводяться підбір особового складу, закупівля територіальними громадами техніки, обладнання для того, щоб можна було протидіяти цим надзвичайним ситуаціям і пожежам. Якщо поглянути на звіти тих об'єднаних тергромад, практично кожна придбала минулого року чи то пожежний автомобіль, чи то якусь спецтехніку в цьому напрямку. Як суттєво поновився ваш парк? Будемо говорити про те, що ця пожежна рятувальна техніка, яку придбали територіальні громади, ну, я не сказав би на сьогоднішній день, що кожна придбала. Є інвестиційні проекти, є, виділяються на це кошти, але на сьогоднішній день ті територіальні громади, про які я говорив, 4, то там дійсно ця робота зрушена, але ця робота планується на наступний рік і на наступний, тобто вона буде проводитися постійно. Але разом з тим, що техніка пожежно-рятувальна, яка стоїть в строю саме державних пожежно-рятувальних підрозділів, вона суттєво посилюється цими місцевими пожежними командами. На сьогоднішній день в області є 106 місцевих пожежних підрозділів, які на ранній стадії втручаються в гасіння пожежі і тим самим допомагають нам... Тобто локалізувати... Так, і допомагають потім гасити пожежу, і навіть якщо в безводний район підвозити ту саму воду, тобто вони є такими надійними помічниками, які знаходяться набагато ближче до того населеного пункту віддалено, які втрутяться. І буває таке, що більше 100 випадків було в минулому році, що місцеві пожежні команди саме ліквідовували пожежу на ранній стадії виникне до того часу, навіть як прибув підрозділ. Тобто наш підрозділ навіть не працював. Власне, це і збереження майна, і збереження життя, і не доведе Господь якогось травмування. Скажіть, будь ласка, а як часто саме дитячі пустощі з вогнем стають причиною такої біди? Нещодавно журналісти нашого каналу говорили про те, що різні родини є, різні мами, різні тата. Жінка залишила дітей двох маленьких вдома самих. Сама пішла, кудись пішла. Діти залишилися самі. Ви, я так розумію, говорите про випадок у Шепетівському районі, коли ми допомагали нашим колегам-правоохоронцям відчинити двері для того, щоб, скажімо так, звільнити дітей з того полону, яку залишила мати. Так. Дякувати Богу, цей випадок залишився для цих дітей не трагічно завершився, він залишився щасливо. Слава Богу, живі, здорові. Але, як показує практика і аналіз нашої роботи багаторічної, це краще виняток, аніж правило. Якщо проаналізувати причини пожеж у минулому році, то в 27 випадків пожеж сталися з причини дитячих пустощів з вогнем. І в жодному разі ніколи не забудеться та трагедія в місті Хмельницькому в минулому році, коли після в цей самий час, після новорічних свят, батьки залишили восьмирічну дівчинку також вдома.
яка чи то не від знання, чи то просто ну, як то дитина. З цікавістю? З цікавістю, так. Запалила свічку, вона впала і це призвело до пожежі. Дитина злякалася. Дитина, ну як, коли дитина ховається, вона ховається або під диван, або в шкаф, або під ковдру. Як такого горіння дуже потужно не було. Просто продукти горіння заполонили всю квартиру, і дитина просто задихнулася продуктами горіння. На таких випадках ми, хоч воно і страшно, хоч воно і боляче, але ми будемо завжди про це говорити для того, щоб інші телеглядачі, які нас дивляться, щоб ще раз і ще раз подумали три рази перед тим, як залишити свою малолітню дитину вдома і тим самим наразити її на смертельну небезпеку. Власне, нещодавно саме дитина зберегла життя усій своїй родині. Прошу режисера показати сюжет, а далі продовжимо. Це наша кухня була. Тут була у нас і мікрохвильова піч, і електродуховка була, панель газова була, і, бачите, самі згоріло все. Вогонь знищив усе, що було в будинку. Врятували лише трохи одягу та документи, але нести їх нікуди, бо сім'я стала безхатченками. Спали ми вночі, вже нас розбудила дитина старша і каже: «Мам, горимо», вже шифір наче втріщав. Вогонь перекинувся сюди із даху сусідньої хати. Будинок, де все було із пластику та дерева, згорів за якусь годину. Родина проживала тут більше 10 років. Він старий прибудував, зробив тут пристройку, тут туалет, ванну зробив. От криша тут була теж така, вона по-новому все робив. Все по-новому. Все сам робив, теж допомагав, теж старий не може, але робили. Ольга та Олександр поки що не можуть порахувати суми збитків. Лише точно знають, відбудовувати згоріле не будуть. Побудувати нову оселю буде значно дешевше. Але й грошей на будівництво у родини наразі немає. Нині постраждалі живуть у родичів. Сестра Олександра Наталя виділила їм окрему кімнату. Однак тепер у цій оселі мешкає 8 чоловік. Вони вже хотіли шукати, де зняти, ну куди, це ж за все ж треба платити. Лишилися без нічого, без одежі, в дитини сапожки вон порвані, то що нацепили, без нічого лишилися. Забрала до себе, бо тут діти і в школу, і куди, зима на вулиці. Це речі, які сім'я змогла врятувати від вогню. Тут здебільшого одяг і трохи дитячих іграшок. Пане Андрію, більше 60 пожеж вже цього року, а збитки? Хоча б приблизні, зрозуміло, все порахувати складно. За попередніми підрахунками, матеріальні збитки, які були нанесені громадянам під час цих пожеж, в цьому році вже склали 1 мільйон 92 тисячі гривень. Якщо порівнювати з минулим роком 2016, то у 2016 році 33 мільйона 160 тисяч гривень забрав вогонь, просто спалив матеріальних цінностей на цю суму. Це і будівлі, це і автомобілі, і майно, і товар, якщо це підприємство. Ми можемо прекрасно розуміти, що це дуже... Цього року теж в нас і горіли кіоски на базарах. А ще таке питання. Зараз свята. Та й не лише. У свята часто саме паління в нетверезому стані спричиняє таку біду. Якщо ми вертаємося до цього питання, я 10 років працюю вже в прес-службі рятувальників Хмельниччини. Воно в мене вже, знаєте, як злітає з язика, тому що кожний день, кожний тиждень, кожний місяць ми не втомлюємося це повторювати. Що найбанальніша схема втрати людського життя і на 90% випадків пожеж? Це перше – чарка, друге – це запалена цигарка і третє – це сон. Людина засипає з цигаркою у зубах, ця цигарка дотліває, падає на подушку, падає на одіяло, на матрац. Пожежі як такової може і не бути, просто буде тління.
Тліти продукти може, горіння ніч. Заповнюють, закрити, якщо це зима, звичайно, форточки всі закриті, заповнюють будинок, і людина, не просинаючись, відходить в інший світ. Це 99 випадків із всіх смертей, які є на пожежах. Про це ми не встигаємо говорити, тому що це якраз під цю категорію попадають люди, які ведуть такий асоціальний спосіб життя. Тобто надмірно вживають алкоголь, тим самим курять і наражають своє життя, більше того, життя сусідів на небезпеку. Тобто пожежа, якщо вже розгориться, вона може і нанести значних збитків і іншим будинкам. Якщо поглянути загалом на ту картину, яка нині в нашій області, ми говоримо про пожежі зазвичай в селах, містах, де більше маємо таких нещасних випадків, і чи аналізується чому, чи це просто сліпий випадок? Звичайно, 93% усіх пожеж, які відбуваються на території області, вони всі відбуваються в приватному секторі. Менше пожеж набагато на підприємствах, установах, організаціях, тому що там, звичайно, і ще виконані протипожежні норми, і є свої, скажімо так, люди, які можуть зреагувати вчасно на загорання. Є і залишилися ще з тих часів, коли державний пожежний нагляд перевіряв ці об'єкти і вогнегасники, і системи пожежогасіння. В приватний сектор людям, які хочуть перевірити його протипожежний стан, вхід заборонений без согласия власника будинку. Так, звичайно, ми не можемо заставити громадянина привести його будинок в належний протипожежний стан на підставі наших важелів. Тобто, якщо садочок, лікарняний заклад зобов'язаний там просичити там свої дахи засобами, які не дозволять загорітися ті будівлі, так? То для приватного сектору таких вимог немає? Власник будинку, якщо він переживає за те, щоб його будинок не згорів, йому ніхто в житті не заборонить зробити і проконсультуватися, і навіть написати заяву, щоб ми прийшли і підказали йому, як це робиться. Як правильно зробити. Да. Ніхто йому не забороняє. Але заставити це зробити і вимагати це від приватного сектору ми не можемо. Тому і в нас більшість пожеж виникає саме в приватному секторі, там, де протипожежні заходи не виконані або виконуються дуже погано. Звичайно, повертаючись до питання про сільську місцевість і місто, звичайно, в місті час доїзду від пожежно-рятувальних підрозділів набагато швидший, набагато коротший шлях, і тому підрозділи втручаються в ту чи іншу подію набагато швидше. Якщо в віддалених селах від районного центру, є ж в нас райони, де і по 20, і по 30 км, повторюся, поки пожежна автомобіль приїде, як зазвичай, якщо на місці немає місцевої пожежної команди, про які ми раніше говорили, і це доводить їх необхідність їх створення, то буває таке, що вже нам приходиться приїжджати на згарище і просто вже розбирати конструкції і шукати в цих конструкціях, не дай Боже, щоб не було згорілих людей. Тобто, звичайно, більшість пожеж зі смертельними наслідками саме в приватному секторі стається саме в селах, віддалених від державної пожежної охорони і місцевих пожежних команд. Скажіть, будь ласка, а таке явище, як пожежі в гаражах, на дачних масивах, яка ситуація там? Я попрошу спочатку показати режисера замальовку з Хмельницького, власне, а далі прошу відповідь. В області почастішали пожежі на гаражних масивах. Зокрема, днями в обласному центрі палав один такий гараж. 15 рятувальників ліквідували займання та не допустили перекидання вогню на житловий будинок. Серед версій загорання – порушення правил експлуатації пічного опалення. На щастя, жертв та постраждалих немає. На місце виклику було направлено 4 відділення. На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів було охоплено повністю покрівлю гаражного приміщення. В складі ланок газодимозахисної служби пожежу було ліквідовано та не допущено перекидання на житловий будинок. Процес гасіння пожежі ускладнювався наявністю сильних горючих матеріалів.
Скажіть, будь ласка, пане Андрію, власне, як часто ви зіштовхуєтеся з тим, що люди дуже безпечно ставляться до, власне, своєї безпеки? Ну, я хочу сказати, що якщо проаналізувати цю пожежу, що була в місті Хмельницькому, саме на гаражах, тут, звичайно, серед причин, яка розглядається, це так само порушення правил влаштування пічного опалення. Тобто той котел, який був встановлений в гаражі, чи то іскра, чи то комен був спеціально не оброблений, на утеплювач попала іскра, він від того загорівся і призвело до пожежі. Але хочу сказати більше, що вроді би, казалось би, гаражі горять, чому там 4 машини, там, чому там 15 рятувальників. Пожежа загрожувала перекинутися на житловий будинок, який прибудований майже впритул. Отже, по суті, знову люди не дотримуються правил, ну, і пожежної безпеки, і будівництва. Тобто, скоріше всього, що він був, той будинок ще не жилий, він ще тільки будується, там проводяться ремонтні роботи. Скоріше всього, що просто без нагляду був залишена ця пічка, до того воно і призвело. Зі складності, що ускладнювали роботу, це, звичайно, ви знаєте, які тоді були серйозні морози. Ви знаєте, при якій температурі замерзає вода, як працюють пожежні автомобілі. Мало того, цей район був безводний, тобто нам приходилось підвозити постійно воду, тобто не було там гідранта поблизу, що можна було пустити рукавну лінію і безпосередньо подавати водогасячні речовини. Але все ж таки ми тими досягли, будинок врятований, і то, ті задачі, які нам, яка перед нами стояла, ми її виконали. То, що гараж вже згорів, основні стіни залишилися просто обгорілими, тобто його можна відбудувати. Головне, щоб не постраждав будинок і ніхто там не постраждав. Менше з тим, в тому гаражі ще зберігалися каністри з паливом, тобто рятувальник, пожежник, який йде туди в той вогонь його гасити, він не знає, що там знаходиться, чи там газовий балон, чи там каністра з бензином, чи там каністра з соляркою. Тобто, якщо в гаражі стоїть котел на твердому паливі і використовується відкритий вогонь, і рядом стоїть каністра з бензином, це 99% того, що може статися біда. То це, я хочу звернути увагу наших глядачів на те, що не треба ставити під загрозу ні своє життя, ні життя рятувальників, які, якщо у вас, не дай Бог, станеться трагедія, прийдуть вас рятувати. Що насамперед варто пам'ятати? Ну, зрозуміло, не пити, не курити в ліжку, а які от загалом правила є, які, ну, треба знати як 2 на 2? Ну, розпочнемо, напевно, з пічного опалення. Саме розпространена причина пожеж в нашій області. Отже, середньостатистична піч, яка опалює будинок в сільській місцевості. Перше, повинно бути під топковим отвором розміром 75 на 75 сантиметрів металевий лист. Для чого? Для того, щоб іскри, які вилітають з топки, коли ви закидаєте дрова, щоб вони падали не на підлогу, не на килим, ламінат, не на килим, і не призводили до пожежі. Друге, дрова. Дрова, як зазвичай, вологі, погано горять. Дуже багато людей, чим ближче до пічки дрова посушити, щоб вони хорошо горіли. Ближче 1 метра від пічки взагалі не повинно нічого бути. Ні дров, ні ліжка, ні рушників, ні іграшок. Тобто має бути простір, який забезпечить, якщо навіть, не дай Бог, буде в печі тріщина або якісь вугільки звітам випадуть, щоб вони просто на тому... Навіть коли піч перегріється. Так, в ньому вони осіли і не призвели до пожежі. Далі, піч холодніше, люди стараються ближче, особливо одинокі, ставити ліжко до печі. На ліжках простині, на ліжках подушки, так само може бути пожежа. Далі, в жодному разі не можна перекалювати піч. Іноді люди роблять як? Накидують дров, пішли десь по своїх ділах, щоб вона розтопилася. І залишають її без нагляду. Піч перекалюється, і від того починається пожежа. Далі, використовувати легкозаймисті речовини при розпаленні печі. По-перше, це небезпечно для життя і здоров'я тих людей, які це роблять, які в піч колють солярку або бензин. По-друге, можна їх забути залишити біля пічки, так само це призведе до пожежі. Ну і саме головне, це в жодному разі не залишати дітей наглядати за пічкою. Тобто діти так само можуть і загратися, і забавитися, і взагалі дітей на самоті лишати, де горить
піч на дровах, на углях категорично заборонено. Це доведено практикою. Дуже багато було випадків, коли діти втрачали своє життя саме через цю причину. Якщо поглянути на, ми вже зачепили частково питання саме електромережі, і що варто пам'ятати людям, які чи то переобладнують свої мережі, роблять ремонти, за ту саме електропроводку, чи то забувають, чи то намагаючись зекономити, роблять її самотужки. Якщо говорити про те, що на стадії будівництва або на стадії влаштування електромережі, ви правильно сказали, в жодному разі не треба економити на електродротах. Тому що чим більше перетин, чим більше перетин електричного проводу, тим більше потужність, яку він зможе витримати. Тобто треба розраховувати то навантаження, яке буде нести електромережа. Значить, друге, в жодному разі в одну і ту саму розетку забороняється під'єднувати багато потужних електроприлад, такі як саме більше у нас беруться праска, електрообігрівач, пральна машина, тобто ті, які так само використовують тепло. Якщо електромережа не витримає цього навантаження, вона просто нагрівається не тен, той, що має нагрітися в електробігрівачі, а нагрівається сама проводка. Починає горіти ізоляція, і це призводить до пожежі. Саме головне – це в жодному разі також не дозволяти дітям самостійно включати, виключати електроприлади. Тому що може бути так само іскра, може бути виникнення задимлення. Навіть те, яке дорослий може на ранній стадії погасити, дитина може злякатися, втікти в іншу кімнату. І це також призведе до біди. При пожежах, які викликають, які спровоковані саме проблемами в електромережі, чи в цьому випадку є особливості, як треба гасити, що треба на першому етапі зробити? Якщо ми говоримо про саме поради для наших громадян, то, звичайно, якщо візьмемо простий приклад, найбільш розповсюджений, загорівся чи задимився телевізор. Першим ділом треба від'єднати його від електромережі, щоб не було збуджувача, тобто чинника основного, який призводить до пожежі. Далі, якщо немає можливості зробити це, то гасити електроприлади, які знаходяться під напругою водою, категорично заборонено, тому що це вода є провідник електроенергії, так само можна отримати удар електрострумом тою людиною, яка це робить. Звичайно, саме краще це використовувати вогнегасники, але ми прекрасно розуміємо, от є, у вас є дома вогнегасник? У мене немає. І в мене немає. Так виходить, що саме головне, що нам може допомогти, ми будемо брати тоді, коли, не дай Боже, з нами станеться біда. Тому все, що є під рукою, це або вазон з квітами, квіти в сторону, землею засипати, накрити якимось таким плотним одіялом, щоб не було доступу повітря, тим самим. Але в жодному разі не можна боятися і стидатися викликати пожежну охорону. Тому що якщо ви своїм бездіяльністю, тобто не викликаючи пожежників, затягнете цю пожежу вже в неконтрольований процес, тому потім вже дуже важко буде її гасити, і матеріальні збитки будуть набагато більші, ніж вони б були тоді, коли пожежна охорона приїхала б вчасно і її загасила. Пане Андрію, власне, не лише пожежі є причинами надзвичайних ситуацій, які трапляються саме в зимовий і в холодний період. Ми вже пережили одну хвилю серйозних морозів. За цей час чимало рятувальникам вдалося зробити, аби упередити нещасні випадки. Чи маємо ситуації, коли біда таки настигла наших людей? Ми вже в цьому році, ви правильно сказали, пережили такий колапс, скажімо, який пов'язаний з великими опадами, але це вже в цій зимі у нас другий такий досвід. Не забуваємо ми про цей досвід і з минулих років, тобто з кожним разом кожна служба, яка відповідає за ту чи іншу ділянку роботи, вона вдосконалюється і вчиться на своїх чи на чужих помилках.
Так, звичайно, різдвяні свята для рятувальників Хмельниччини, вони були зовсім не святковими. Замість того, щоб сидіти в родинному колі і їсти кутю, всі ми були в цілодобовому режимі, не вилазили з тих снігів, не вилазили з автомобілів і допомагали людям, які потрапили в біду. Незважаючи на те, що ми зверталися і також з екранів телевізорів про те, що, шановні, не виїжджайте власним автотранспортом саме в ці дні, коли буде сильний сніг, сильний мороз. Тому що в районі одна пожежна машина, яка має високо всюдопрохідна, тобто яка має три мости, яка може доїхати по заметілі. Не треба забувати про те, що ця машина не призначена для того, щоб витягувати машини з заметів. Вона призначена для того, щоб гасити пожежу. І тим самим, коли ми тягали цілу сутку ці машини, пожежі теж не питають, коли їм виникати. І вони тим більше в рази зростають. Тому, будь ласка, першим ділом треба уважно слухати прогноз погоди і слідувати тим порадам, які ми даємо, і також дають всі інші служби. Не виїжджати. Це перший чинник. Тим більше нам більше повезло, що це було свята, що більшість автомобілів були в гаражах, ті, що використовували щоденно. Так, звичайно, люди їздили до батьків і так далі. Отже, за 4 доби, хочу зазначити не дні, а саме доби безсонних ночей, рятувальники витягнули більше 200 автомобілів, в яких знаходились люди, які не могли самостійно пересуватися, в яких знаходилось більше 700 людей, яких 80 діти. 15 раз буксирували карети швидкої допомоги, які, їздячи на виклик, просто застрягали в снігах і далі не могли продовжити свій рух. Ну, це вже мінус нашим дорожникам і тим громадам, які на території яких ці, звичайно, дороги є, які мали би все-таки пам'ятати про те, я з вами тут трошки необхідно. Дозволю собі не погодитись, тому що згідно з регламентом любих організацій, які займаються розчисткою доріг, в першу чергу всі сили кидаються на розчистку доріг державного значення, тому що це ті артерії, які, по яких іде трафік і великогабаритних транспортних засобів, тобто фур, які, якщо вони... Тобто, по суті, не встигали просто так, розчищати? Так, як тільки були розблоковані дороги державного значення, тоді друга черга пішла дороги місцевого значення. Але, якщо негода була таким випадком, коли за сутки, за добу випадала місячна норма опадів, ви прекрасно розумієте, що стільки техніки все одно не хватить, щоб прочистити ті чи інші дороги. За першу добу, за другу, за третю всі дороги були розчищені. Але разом з тим, звичайно, громадяни думають, що от ми застрягли, дорога не чищена, значить ніхто нічого не робить. Так не буває. Більше з тим, що були випадки, коли слідували на породіллі, на пологи. На пологи, да, вам краще знати. Отже, якщо ми отримали повідомлення від гідрометцентру, що насуваються погодні умови, і ви живете за 40-50 кілометрів від районної лікарні, то краще, поки немає цього снігу, приїхати туди і там побути, чим потім вас будуть тягати з сугробу і ви будете ставити під загрозу і своє життя, і життя своєї дитини. Такі випадки були. Ми транспортували в пожежних автомобілях жінок, які от-от мають народити. І це стрес для жінки, як погодні умови, що вона не може добратися, що це сніги, що це холодно. Це цього не треба робити. Краще треба перестрахуватися і приїхати зарані родом. Краще там побути 3 дні, поїхати потім додому, коли все буде добре. Такі випадки були теж дуже багато разів. Автобуси рейсові. Люди, свідомі громадяни, звичайно, водії викликали нас. Ми знаємо, що люди мерзнуть. Свідомі громадяни допомагали. Так само ставали, брали в руки, що було в них під руками, брали в пожежників лопати, брали навіть кого не було руками, відкопували той автобус. Так само разом з пожежниками їх толкали і потім ще присилали на адресу нашого управління і Державної служби надзвичайної ситуації подяки за те, що рятувальники дійсно не залишились байдужими і не дозволили їм замерзнути в тому автобусі. Про сильні морози в наступному сюжеті. І що, власне, наші охоронці роблять для того, аби нам було тепло?
Січневі морози б'ють усі рекорди. Через сильний вітер і високу вологість повітря буде ще холодніше. Обласний оперативний штаб з питань надзвичайних ситуацій називає становище критичним. І до 147 стаціонарних пунктів обігріву, які були відкриті ще у грудні, додає 20 мобільних. В області підготовлено 20 мобільних пунктів обігріву. Ці пункти обігріву забезпечені засобами обігріву, електроосвітленням, предметами першої необхідності, також мінімальним необхідним запасом продуктів харчування, гарячим чаєм. У Хмельницькому діятиме один великий мобільний пункт обігріву на міському пляжі. Поряд торгові центри, продовольчий ринок, міський парк імені Чекмана. Людей там завжди багато, кажуть надзвичайники, тому місце підходяще. Окрім того, влада розраховує на допомогу працівників вокзалів, лікарень, соціальних закладів та керівників підприємств. Не виганяти людей, не тільки безпритульних, а тих, хто не спів на поїзд, там ще якась. Треба з розумінням віднестися до людей, щоб можна було, вплоть до того, щоб переночувати. Ну, таку погоду, як знаєте, і поганий хазяїн собаку не вижене на вулиці, а тут ну, треба розуміти, віднестися до цього з розумінням. Вокзали. Плюс у нас є міська лікарня, прийомне відділення, є травмпункт, там теж він цілодобово відкритий, там приходить, ніхто не виганяє. Рятувальники та служба автодоріг закликають жителів області бути максимально пильними. Медики ж радять подолянам не грітися алкоголем, добре харчуватися, а тріскучі морози взагалі краще пересидіти вдома. Пане Андрію, загалом скільки таких пунктів відкрито в області нашій? А скільки є зараз? Що планується найближче? Першою хвилою, як тільки розпочались морози, відкрили двері стаціонарні пункти обігріву 147, як в обласному центрі, так і в всіх районах Хмельницької області. Це, як правило, автовокзали, залізничні вокзали, лікарні, фельдшерсько-акушерські пункти, сільські ради, тобто приміщення державні, які опалюються, яких можна, є кімнатка або приміщення, де можна людям просто обігрітися. Їх повний перелік був оприлюднений як на нашому сайті Державної служби надзвичайних ситуацій, так і у всіх сайтах райдержадміністрації, в місцевих газетах і по місцевому радіо. Коли вже почалась знижуватися дуже сильно температура повітря до мінус 15-20, за зверненням органів влади місцевого середування, саме міської влади, у місті Хмельницькому, як ми бачили, був розгорнутий пункт обігріву мобільний. Тобто це намет на березі річки Південний Буг, якому на вулиці мінус 20, внутрі плюс 15, тобто можна роздітися, навіть зняти верхній одяг, попити чаю, погрітися. На місці є працівники Червоного Хреста, які можуть надати першу медичну допомогу при обмороженнях, при інших захворюваннях. І також ще було розгорнуто три мобільні пункти обігріву на основних шляхах, магістралях нашої області. Ми знаємо, що деякий період у нас був призупинений рух великогабаритних транспортних засобів для того, щоб дорожники могли почистити дороги, щоб пустити їх. Тобто в пунктах їх відстою, для того, щоб водії не мерзли, не палили паливомастильні матеріали, були організовані такі пункти, як на базі стаціонарних постів дорожньої патрульної поліції, так і в наметах, і в пересувних автомобілях служби порятунку, які також мали печі для обігріву. Ними скористалося більше 200 громадян, яким ми вважаємо, що ми допомогли в цей час не замерзнути і комфортніше перенести ці люті морози. В нас сьогодні п'ятниця, вихідні дні, святкові дні. А чимало чоловіків, та й не лише чоловіків, є любителями зимової рибалки. Цього року ми вже мали, не цього року, цієї зими вже мали один нещасний випадок, пов'язаний з риболовлею. А якщо варто пам'ятати, на що варто звернути увагу наших рибалок, які збираються в вихідні вийти на лід. Я вас тут хочу трошки поправити. Цієї зими тільки в місті Хмельницькому був один випадок, а в області в нас 4 людини загинуло, які перебували на кризі. Значить, перебування на кризі має самих два страшних періоди. Це період становлення льодового покриву і період його сходження. Тобто, якщо на сьогоднішній день період становлення ми пережили, звичайно, не всі. Бачите, що є трагічні випадки, коли люди дійсно загинули. І були випадки, коли
навіть в місті Хмельницькому, завдяки тому, що люди не порушували правила, не ходили одні, вчасно їх виявили, вчасно викликали рятувальників, вчасно самі допомогли, то ще й були і врятовані люди, які провалили з-під лід. Але менше з тим, спостерігається така тенденція. Коли було мінус 20 градусів, жодного рибалки у нас на річці Південний Буг я не бачив. Але коли температура повітря підвищується, коли виходить сонечко, звичайно, рибакам комфортніше і вони виходять на лід. Але не слід забувати про те, що в цей час і крига стає крихкішою і стає тоншою. На сьогоднішній день, звичайно, при таких погодних умовах товщина криг сягає більше 20 сантиметрів. Тобто вона відносно є безпечною для того, щоб там перебувати, якщо не порушувати тих правил, основних яких треба дотриматися. В жодному разі не можна прорубувати дуже багато лунок одна біля одної, тому що це зменшує міцність льоду. Треба мати з собою елементарні засоби порятунку, навіть якщо вони вам не знагодяться. Вони знагодяться для того, щоб врятувати людину, яка буде провалитися під лід біля вас. Не виходити на лід наодинці, тому що навіть якщо хтось захоче вам допомогти, він просто не буде знати про це, де ви знаходитесь. І вибирати місця там, де є стаціонарні рятувальні пости, такі як у нас на річці Південний Буг. Там дежурять цілодобово рятувальники, які, маючи спецзасоби, можуть до вас підбігти і врятувати. В області більше 2000 водойм на сьогодні замерших. Звичайно, ми розуміємо, що при наявності 16 стаціонарних рятувальних постів комунальних, саме на річках, і 2000 водойм. Розумієте, що більшість, 99% будуть люди рибалити і рибалять там, де немає рятувальних постів. Отже, треба дотримуватися цих елементарних правил, щоб не потрапити у біду. Ну і батькам, мабуть, нагадувати своїм дітям, які теж люблять, і на льоду у нас облаштовуються і ковзанки, і щонайменше говорити, як правильно поводитись на льоду, і щоб діти говорили, що вони йдуть на лід. Ніколи не було для мене зайвим, побачивши, коли температура повітря була плюс 5, плюс 7 градусів, а товщина льоду була трошки більше за 5 сантиметрів, мама з двома дітьми іде собі гуляє по річці Південний Буг. Ну, в мене просто свідомості громадянської не вистачило для того, щоб не піти туди і це не сказати. Дійсно, може і на один або на два ночах випадки стало менше, тим самим я хочу також звернутися до батьків, що в жодному разі не наражати себе і своїх дітей на небезпеку і в жодному разі не відпускати дітей гратися на лід. Тому що якщо він в одному місці може бути 15-20 см, там де більша течія, там більше чагарників, він може бути набагато тонший. І якщо ваша дитина провалиться під лід і не буде кому допомогти, ви потім просто собі цього до кінця життя не вибачите. Ну і, мабуть, дорослим нагадати, що якщо ви бачите дитину на льоду, не зайве нагадати. Чужих дітей не буває, все правильно кажете. Сьогодні православні християни зустрічають другу Кутю. Зазвичай на старий Новий рік так само, як і Новий рік, супроводжується і феєрверками, і бенгальськими вогнями. Про що не зайве нагадати сьогодні, щоб не доведе Господь у цю старонорічну ніч не довелося гасити пожежі або ж рятувати людей із нещастя? Ну, звичайно, дякуючи і владі усіх рівнів, і правоохоронним органам, в цьому році використання піротехнічних засобів у новорічну ніч офіційно було категорично заборонено. Друге питання. В цьому році ми спостерігаємо, як для нас, дуже хорошу тенденцію того, що в рази знизилась стихійна торгівля піротехнічними виробами. Тобто навіть ваші колеги-телеканали виходили на стихійний ринок, хотіли купити там піротехніку, їм це не вдалося, їх всіх відправляли в спеціалізовані магазини. Ми також закликаємо всіх громадян, якщо ви не можете втриматись від цієї спокуси, а все ж таки використати піротехніку, це, звичайно, купувати тільки в спеціалізованих магазинах. Чому? А. Вона там зберігається в належних умовах. Вона не відсиріла. Вона не продадуть вам обладнання, яке вийшло термін експлуатації. Вам нададуть детальне роз'яснення. І саме головне, що там ці засоби, вони є сертифікованими на території України. Тобто виробник гарантує їх якість. Друге, в жодному разі не можна, і спеціалізовані магазини цього не роблять, не продають їх малолітнім дітям.
А ми знаємо, що саме більше діти люблять саме ними користуватися. Детальна інструкція, яка написана на тому чи іншому виробі, треба її дотримуватися. Вона спеціально там написана для того, щоб убезпечити вас від біди. І самих головних два вороги використання піротехніки – це перше – алкоголь. Він притупляє чувство почуття самозбереження в людини. І малолітні діти, які без нагляду дорослих їх використовують. Маленький і дуже життєвий приклад – прості петарди, які продаються також в будь-якому магазині. І дитина купляє петарди, ложить собі в кишеню, посковзнеться на слизькій дорозі, падає. За збігом обставин падає саме на ці петарди, і вони спрацьовують на її кишені. Ще раз і ще раз треба батькам розказати, це небезпечно. Не наражайте себе на небезпеку і життя своїх дітей. Пане Андрію, на сам кінець у нас залишається буквально хвилина. Які погодні умови очікують на нас найближчим часом? І все-таки, що варто насамперед пам'ятати? Ну, за інформацією Українського гідрометцентру, а також наших колег з західних областей, це Івано-Франківська, Закарпатська область, вони вже відчувають на собі другу хвилю цього ускладнення погодних умов. Це сильний вітер, сильні снігопади. Отже, за досвідом, день-два ми повинні його теж чекати. Радимо переконливо також не використовувати власний автотранспорт для поїздок на далекі відстані. Краще обрати залізницю і спокійно собі доїхати в пункт призначення і повернутися залізницею. Якщо все ж таки є така крайня необхідність поїхати автомобілем, слід вибирати дороги державного значення, про що я говорив, що вони чистяться в першу чергу. І там швидше вам нададуть допомогу, якщо, не дай Бог, вас скине з траси. Краще проїхати на 10 кілометрів довше. Довше, так, але безпечніше. Якщо ви відправляєтесь в поїздку і знаєте, що буде погані погодні умови, ми маємо мати повний бак пального для того, щоб, якщо ви потрапите в біду, щоб ви могли грітися і не наражати на небезпеку. Звичайно, зв'язок, телефон і розуміти, що якщо ви потрапили вже в біду, за 5 хвилин до вас ніхто не приїде. Тому що одна машина на район – це не так багато, і всі відразу ми витягнути не зможемо. Що ж, дякую вам за ваші застереження. Думайте, аналізуйте, робіть висновки і бережіть себе та тих, хто поруч із вами.